Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «Сумдепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Найактуальніші поточні проблеми життя Сумдепу імені Макаренка минулого понеділка були обговорені на плановому засіданні ректорату. Про показники результативності роботи науково-дослідних лабораторій Навчально-наукового інституту фізичної культури доповідали завідувачі двох інститутських кафедр. Керівник кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Олександр Звіряка доповів про роботу трьох структурних підрозділів, що діють на очолюваній ним кафедрі. Лабораторії інноваційних, корекційно-розвивальних, арт-технологій та ерготерапії, лабораторії оздоровчо-реабілітаційних технологій та навчально-науковий консультативний центр фізичної та психологічної реабілітації. Олександр Миколайович відзначив численні наукові розробки, проведення наукових і науково-практичних конференцій і успіхи студентів на всеукраїнських студентських олімпіадах і конкурсах студентських наукових робіт. Завідувач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, доктор медичних наук, професор Ірина Калиниченко, звітувала про роботу міжвідомчої наукової лабораторії гігієни навчальної діяльності та вікової фізіології, яка діє вже 10 років. За 2017 рік, за словами Ірини Олександрівни, проведені ґрунтовні дослідження за двома кафедральними темами. Підготовлено майже 100 наукових праць, з них одна монографія і 8 науково-методичних посібників. У рамках Школи педагогіки здоров'я співробітники міжвідомчої наукової лабораторії гігієни навчальної діяльності та вікової фізіології провели 11 конференцій і семінарів. Це чи не найпродуктивніша наукова робота з усіх університетських кафедр. Про рейтингування вищих навчальних закладів України і внутрішній рейтинг педагогічного університету членів ректорату інформував проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук, професор Віталій Шийко. Сумдепу імені Макаренка, за словами Віталія Ілліча, за комплексними показниками наукової діяльності викладачів, участі студентів в олімпіадах і конкурсах наукових робіт у так званій «золотій середині» навчальних закладів України з 5-річним терміном навчання. Кращі ж науковці СумДПУ, доктори педагогічних наук, професори Аліна Збруєва, Олена Семеніхіна і Олена Семенох. Детальніше про наукові досягнення сумських педагогів Віталій Ілліч доповідатиме на січневому засіданні вченої ради педагогічного університету. Ректор СумДПУ, доктор педагогічних наук, професор Юрій Лянной, з огляду на наближення 95-ї річниці створення кузні педагогічних кадрів Сумщини у 2019 році, анонсував колегам початок підготовки до ювілейної дати і створення робочої групи, яка почне розробку всіх необхідних святкових заходів. Цими днями кафедра хімії та методики навчання хімії Природничого географічного факультету СумДПУ провели тренувальні збори для учнів закладів середньої освіти Сумщини, які братимуть участь у третьому етапі всеукраїнської шкільної предметної олімпіади з хімії. Основне завдання хімічного колоквіуму полягало у посиленні саме практичної підготовки учнів до виконання хімічного експерименту. Адже не секрет, що далеко не всі загальноосвітні школи області мають хімічні кабінети з сучасним обладнанням. Участь у тренувальних зборах взяли 4 десятки старшокласників з числа переможців другого етапу хімічної олімпіади, заняття з якими провели досвідчені викладачі, кандидати хімічних наук і доценти профільної університетської кафедри. Маємо надію, що набутий практичний досвід хімічного колоквіуму стане у нагоді його учасникам, більшість з яких незабаром продовжить навчання на природничо-географічному факультеті СумДПУ. Поки у студентів педагогічного університету триває зимова екзаменаційна сесія, викладачі різних структурних підрозділів СумДПУ поєднують приймання іспитів з підвищенням рівня своїх знань з української. Курси культури наукової української мови, які щороку проводяться профільною кафедрою факультету іноземної та слов'янської філології, це один з різновидів підвищення кваліфікації для науково-педагогічних працівників, яка передбачена кожні 5 років. Серед слухачів, і тут нічого дивного немає, проректори, керівники навчально-наукових інститутів і факультетів, фахівці, що мають високе звання професійної відзнаки «Заслужений», доктори наук і професори, які усвідомлюють необхідність підвищення рівня власної кваліфікації.
веде ці курси завідувач кафедри української мови, доктор педагогічних наук, професор Олена Семенох, яка має на меті розвинути уміння нормативно використовувати мовні одиниці, що забезпечують або увиразнюють чітку, логічну структуру, об'єктивність викладу, термінологічність, зв'язність, проблемність і цілісність формують мовний смак і мовне чуття, як невід'ємність складових професійної мовної особистості. На кожному із занять педагоги-науковці вчаться редагувати наукову статтю, аналізувати композиційну структуру її основної частини. Виконують різноманітні операції зі згортанням чи розгортанням інформації. Визначають доцільність уживання у науковому тексті відповідних мовних засобів, а саме абстрактної лексики, термінів наукової фразеології, цитат, посилань тощо, які забезпечують зрозумілість прочитання і сприймання певної наукової інформації. Образно кажучи, професор Семенох прагне відшліфувати вашу роботу, аби вона стала нехай і маленьким, але шедевром не лише науковим, а й мовно-стилістичним. Слухачі курсів української виконують самостійну і індивідуальну роботу, презентуючи власний науково-педагогічний досвід у контексті реалізації концепції нової української школи і підготовки до 95-ї річниці СУМДПУ. На кожному занятті відбуваються своєрідні майстер-класи з культури дослідницької роботи з науковим текстом, практикуми з термінологічної культури, тренінги професійного наукового спілкування, культури і етики наукових текстів різних жанрів. Велику допомогу профільній кафедрі у організації і проведенні цих курсів надає наукова бібліотека педагогічного університету, а також кафедра інформатики, з якою реалізований не один науковий і творчий проєкт. Звичайно, певний рівень мовної культури у наших дорослих студентів є. Мета ж занять з культури наукової мови, а тривають вони впродовж місяця, розраховані на 60 годин, це сприяти розвитку умінь академічного письма і мовно-термінологічної, лексикографічної, жанрово-стилістичної культури користувачів наукового тексту. Зазначимо, що до нас на заняття заходять, приходять у гості або стають нашими студентами дорослими, звертаються до нас за допомогою і викладачі Аграрного університету, і Сумського державного університету, і Інституту післядипломної освіти. І, звичайно, частими нашими гостями-студентами є наші аспіранти. Відзначу допомогу, потужну допомогу і бібліотеки нашого університету, які завжди допомагають відшукати потрібну цікаву книгу з проблем наукового дослідження і того дослідження, яке виконує наш викладач. Відзначимо також і роботу кафедри інформатики безпосередньо Олени Володимирівни Семеніхіної, які сприяють, допомагають візуалізувати образ. Науковий образ, мовний образ. Дорогі колеги, двері кафедри української мови завжди відчинені для колег, які хочуть підвищити рівень своєї наукової мовної культури. А це знайде обов'язкові відображення в ваших наукових статтях, монографіях, дисертаціях, наукових виступах. 15 січня на базі ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської мови педагогічного університету відбулася зустріч адміністрації факультету іноземної та слов'янської філології з тими учнями загальноосвітніх шкіл, які стали переможцями і призерами міської олімпіади з англійської мови. Заступник декана факультету Наталія Голубкова привітала учнів з перемогою в міському турі і побажала успіхів в обласному турі шкільної олімпіади. А разом з волонтером Корпусу миру Сполучених Штатів в Україні Лоренсом Каном провела тренувальне заняття з англійської, запропонувавши завдання сформування вмінь аудіювання та читання на основі автентичних текстів, а також завдання, спрямовані на перевірку навичок усного монологічного та діалогічного мовлення. Цими днями в Сумах відбувся відкритий зимовий чемпіонат області з легкої атлетики, на якому відзначилися випускники і студенти педагогічного університету.
На дистанції 3000 метрів серед чоловіків лідером зі старту і практично до позначки 2,5 кілометри був Євген Кузнецов з Дніпропетровської області. Здавалося, студент Інституту фізкультури, чемпіон України серед молоді з марафонського бігу Віталій Івах, який тримався другим і для якого 3000 метрів – це справжній спринт, не знайде внутрішніх резервів наздогнати лідера. Аж от його потужне прискорення за два кола до фінішу увінчалося успіхом, і на заключний 200-метровий відрізок він побіг вже лідером забігу. Розміняти 9 хвилин йому не вдалося – 9.07.75, а от у срібного призера він виграв майже 9 секунд. У спортивній ходьбі на 5 тисяч метрів серед чоловіків головним претендентом на перемогу вважався студент педагогічного університету Олег Свистун, який очолив захід і з кожним колом лише збільшував свою перевагу над учасником двох олімпіад Олексієм Шелестом Сумського району і студентом СумДУ Антоном Радьком. Результат чемпіона Сумщини 20 хвилин 56 і 16 секунди, Шелест другий, відставши від нього на 15 секунд, а Радько замкнув трійку призерів 21.49.72. Випускнику Інституту фізкультури, а нині студенту СумДУ Ігорю Мусієнку, не знайшлося конкурентів у секторі для штовхання ядра. Щоправда, результатом 17 метрів 60 сантиметрів він нікого не здивував, втім це лише перші змагання у зимовому сезоні для віце-чемпіона республіки, який наприкінці січня готується значно додати на командному чемпіонаті України. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!